Всіх вітаю! А чи знаєте ви, хто з зірок Голлівуду має українське походження? Давайте розбиратися. Дівчина Бонда Ольга Куриленко, уродженка Бердянська, що у Запорізькій області. Вже у 16 років вона уклала контракт з модельним агентством, після чого поїхала жити і працювати до Франції. У 1999 році Ольга вийшла заміж за французького фотографа та змінила українське громадянство на французьке. Куриленко встигла виконати роль дівчини Джеймса Бонда у «Кванті милосердя», а також зіграти з Томом Крузом у науково-фантастичному фільмі «Облівіон». Взагалі, її фільмографія вражає різноманітністю. Є там і «Сім психопатів» Мартіна Макдонаха, і блокбастер від Марвел «Чорна вдова», актриса кіно, театру та телебачення Віра Фарміга, дочка українських емігрантів. Вона була вихована в українсько-американській громаді в Ервінгтоні, Нью-Джерсі, навчалась в українській греко-католицькій школі в Нью-Йорку і навіть вступила до українського народного фольклорно-танцювального ансамблю. Її акторський шлях розпочався із Бродвею. Потім Фарміга почала з'являтися на та кіноекранах. Серед неймовірних її робіт «Відступники» Мартіна Скорсезе, «Мені б у небо» разом із Джорджем Клуні, а також головна роль у телесеріалі «Мотель Бейтса». Останнім часом її часто можна зустріти в американських горорах і трилерах. Вона зіграла дослідницю паранормальних явищ у мультивсесвіті фільму «Закляття» від популярного продюсера Джеймса Вана і упоралася з цією роллю на відмінно. З'явилась у «Пасажирі» з Ліамом Нісоном. Багато хто в Голлівуді знає, що родина Спілбергів, а точніше Шпілбергів, родом з Одеси. Там, на Молдованці, це такий район, можливо, досі живуть родичі режисера «Щелеп», Індіани Джонса, «Списку Шиндлера» та багатьох інших відомих стрічок. Бабуся і дідусь Спілберга по батьківській лінії народилися в Україні та іммігрували до США з Південної Пальміри. Так ще називали Одесу. У першому десятилітті ХХ століття можна згадати і візит режисера до Києва у 2006 році. Спілберг розповідав: «Пам'ятаю, як зійшов із літака і сказав: "Я вдома". Також Стівен зізнався журналістам, що дуже любить Україну, і згадав, як у нього в сім'ї часто готували борщ. Мати майбутньої зірки Голлівуду Мілі Йовович, Галина Логінова, була актрисою. Міла народилася у Києві, а у 5 років її відвезли спочатку до Лондона, а потім до США. Там її батьки працювали прислугою у будинку великого режисера Брайана Де Пальми. Серед найгучніших її робіт «П'ятий елемент» та «Оселя зла». Йовович має американський паспорт, але себе вона називає американською українкою.
і неодноразово згадувала про свою батьківщину. Міла Куніс, уродженка Чернівців, яка у віці 7 років разом із батьками іммігрувала з України у 2017 році разом із чоловіком Ештоном Кутчером та батьками спробувала відвідати старий дім. На жаль, нові власники не захотіли її пускати до оселі, навіть не відчинивши дверей. Леонардо Ді Капріо. Актор, який не потребує представлення. Один із найпопулярніших людей на планеті в одному з американських ток-шоу розповів: «У мене українське коріння, а саме одеське, ба більше, я майже наполовину одесит». За словами Ді Капріо, його бабуся Олена Степанівна Смирнова разом з батьками переїхала до Німеччини. Там Олену почали називати Хелен. Вона одружилася з німцем і взяла прізвище Іденбіркен. 1955 року мама Лео емігрувала до США, де її народився майбутній актор. Ді Капріо зазначив, що про свою бабусю в нього залишилися лише чудові спогади. Більшість глядачів знають Сильвестра Сталлоне, відомого на весь світ Рембо, як людину з італійським корінням. Проте предки відомого голлівудського актора та режисера по материнській лінії Роза та Чарльз Лейбович у 1888 році іммігрували до США саме з України, якщо точніше з Одеси. Це була заможна єврейська родина, яка володіла кількома ткацькими фабриками та житловими будинками у самому центрі міста перлини Чорного моря. Лів Тайлер – популярна голлівудська модель та актриса, відома за фільмами «Вислизуюча краса» і «Армагеддон». Свого часу дівчина підкорила режисера «Володаря перснів» Пітера Джексона, завдяки чому він запросив її зіграти роль ельфійки Арвен у фентезійній трилогії. Про українське коріння акторки стало відомо з інтерв'ю її справжнього батька, лідера американського хард-рок гурту Aerosmith Стівена Тайлера. Коли рок-музикант відвідував Україну з концертом, то зізнався у розмові з журналістами, що його бабуся була німкенею, а дідусь по материнській лінії – українцем. Ось такі історії. Кого знаєте ви з українським корінням, пишіть в коментарях. Також пересилайте це відео своїм знайомим, друзям, які вчать українську мову. Пишіть свої враження від цього контенту, для мене це важливо. І хай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Па-па!